Якщо ти не знаєш, які закуски поставити на стіл і чим здивувати гостей, спробуй приготувати прості закусочні Рафаелло. Це сирні кульки з крабових паличок, оригінальна та дуже смачна закуска. Готується з простих продуктів і виходить смачно і ніжно. 200 г крабових паличок очищаю від упакування. Третину паличок, а у мене це 4 палички, відкладаю у бік. Решту паличок натираю на дрібній терці. Крабові палички вибирай білі, з яскравим червоним верхом. Тоді закуска вийде яскравою і виразною. 3 яйця, зварених вкруто, охолоджую і очищаю. Потім натираю на дрібній терці і додаю до ємності. Також для того, щоб простіше було натирати сирок, змащую терку перед тим олією. Далі 3 плавлених сирки, також натираю на дрібній терці. Маленька порада. Плавлений сир можна заздалегідь покласти у морозилку на 20 хвилин, щоб легше його було натирати. Сирок вибирай напівтвердий, наприклад, Дружба. 3 зубчики чеснику вичавлюю до усіх інгредієнтів. Додаю 2 столові ложки майонезу, сіль і перець за смаком. Перемішую салат. Маса повинна вийти щільною і трохи липкою, щоб кульки не розвалювалися при формуванні. Тепер ті крабові палички, які я відкладала, натираю так само на дрібній терці. Ці палички вже потрібні для зовнішньої прикраси. Також я взяла за основу для закусочних Рафаелло ось такі пісочні тарталетки. Подавати цю закуску також можна на сухариках чи багеті, або на крекері, або навіть подати просто без нічого, кульки на тарілці. Для того, щоб вони добре трималися, а також щоб пом'якшити тарталетку, додаю трішки майонезу у середину. Тепер починаю формувати кульки. Невелику кількість салату формую руками в ось таку кульку розміром з грецький горіх або трошки більше. Це вже як тобі подобається. Обвалюю в натертій крабовій паличці. Можна експериментувати з прикрасою по-різному. Наприклад, використовувати не тільки крабову паличку, але й смажений кунжут, свіжі зелені трави, тертий грецький горіх чи тонкі смужки плавленого сиру. І навіть натертий яєчний жовток. Ось, виходить ось така красива закуска Рафаелло. Цієї кількості салату може вийти приблизно 8-10 кульок. Все залежить від розміру, якого ти будеш формувати. Готову закуску кладу у холодильник на 1-2 години. Якщо готуєш закуску заздалегідь, то накрий її плівкою, щоб вона не завітрилася, і тоді став холодильник. Це дуже ніжний і вершковий смак сирка із крабовим відтінком. Просто тане у роті. Смачного!